Частина російської ракети, тубус від зенітно-ракетної установки, якою збили ворожу ціль, ящики від снарядів та трофейні гільзи з гарячих точок фронту. Все це допоможе українським бійцям, адже військові артефакти виставили на аукціон, і ті вже пішли з молотка. На захід організувала низка київських благодійних фондів та міська військова адміністрація, щоб допомогти одразу чотирьом підрозділам. Яким саме і скільки коштів вдалося зібрати, Лідія Середюк розповість. Гільзи від російських снарядів, якими вони цілили по наших містах, тепер допоможуть українським військовим. Їх розмалювали, зокрема, петриківським розписом та представили на аукціоні під назвою «Перемога починається з тебе». 800 доларів раз, 800 доларів два, 800 доларів Кожен лот – частина історії. Про злочини московитів, а також як українські герої вибивають їх із нашої землі. Окрім трофейних російських гільз, є ті, якими наші захисники били по окупантах. 126-й батальйон Київської тероборони привіз до столиці експонат із Лиманського напрямку. Наша ця гільза, вона нам досталася від 81-ї бригади, разом з якою ми виконували завдання на Лиманському напрямку. Тобто хлопці, маючи тяжелу артилерію, вони стріляли, ми, маючи дрони, коригували вогонь. Всі знають славнозвісне відео, коли була розроблена колона, яка намагалася вийти тоді з-під Лиману. Саме цим снарядом починався бой для того, щоб вибити їх з нашої держави. На аукціон виставили чимало воєнних артефактів, розмальовані буржуйки, ящики від снарядів, двигуни від ракет. Із молотка пішли картини, арт-плакати, ляльки-мотанки та марка «Кримський міст на біс». А ось тубус із зенітно-ракетного комплексу «Ігла», пострілом якого вдалося збити російську ракету. Одним пострілом влучив та збив крилату ракету росіян з ПЗРК «Ігла», яка летіла у бік Києва. А також пару таких цікавих лотів, як, наприклад, штик-ніж російського десантника. Наші також співорганізатори надали нам бутилки з-під вина, які були на складі, який був розбомблений, вони збереглися, і вони підписані Валерієм Залужним, Будановим. Олександр придбав токен – це криптовалютний аналог акції або цінних паперів. Для аукціону його виготовили із деталі російського гелікоптера, який у перші дні повномасштабної війни збили над Гостомелем, що під Києвом. Пам'ятка про те, що от там ворожі літаки збивають у нас, і ми непереможні, і те, що щоб на нас не прийшло, воно залишиться тільки тут, в нашій землі. Збирають гроші на потребу одразу чотирьох підрозділів. Бійці виконують бойові завдання у різних точках країни, зокрема на гарячому Бахмутському напрямку. Це 244-й батальйон територіальної оборони Оболонський, 126-й Дарницький батальйон, це бригада Азову, яка теж частково, ну, багато і там є оболонців, тому ми їм продовжуємо допомагати. І це новий створений київський стрілецький батальйон, який буквально там два тижні тому створений, він недоукомплектований матеріально, тому ми будемо йому допомагати. Командир 126-го батальйону розповідає, що бійцям потрібні очі у небі, тобто дрони, щоб краще відстежувати позиції ворога. І зараз війна йде дронів та артилерії. Дрони стоять дуже великих коштів. У батальйонів не вистачає тих моментів, і вони не можуть бути закуплені згідно штату батальйону. Вони як позаштатні розходні матеріали. А ще є постійна потреба в автомобілях та пристроях нічного бачення. От те, що зараз в першу чергу необхідно, воно буде поставлено і поставляється централізовано за рахунок Збройних сил. Але ви знаєте, це розходний матеріал, який завжди потрібен. Вторговане на аукціоні розподілять між чотирма підрозділами, а вже самі бійці вирішувати, що на них необхідно придбати. В рівних долях буде розподілено ці кошти для матеріально-технічного забезпечення батальйонів, половина, інша половина для сімей загиблих героїв, які віддали найцінніше своє життя. Загалом на заході вдалося зібрати більш як мільйон гривень. Ми зібрали 1 059 072 гривні. Лідія Середюк та Микола Чеботарьов, 5 канал.